Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас в гостях дуже цікава людина з дуже важливою розмовою, як завжди, власне кажучи. Тим більше, що цю людину ви всі прекрасно, я думаю, хто хоч іноді читав новини за останні років 10, точно знаєте як одного з найбільш відомих українських адвокатів, який брав участь в велетенській кількості достатньо резонансних справ, в тому числі і справах Майдану, звичайно, в першу чергу. От. Ну, а зараз ця людина є бійцем Збройних сил України, територіальної оборони і займається теж дуже цікавою насправді історією, тому що ми в цій студії вже багато говорили про різні типи того геноциду, який чинить Русня в Україні. А от сьогодні ми ще й поговоримо про культурний геноцид, тому що це насправді те, що зараз відбулося, мало хто це розуміє, всі там згадують тільки там, може, Маріупольський, Херсонський музей, напевно. Але по великому рахунку, вже зараз, наскільки я читав і розумію, мова може йти про один з найбільших актів пограбування культурного спадку країни, напевно, з часів, ну, власне, Другої світової війни. І може ця історія може бути порівняна саме з цим. До речі, все це ми зараз обговоримо з паном Віталієм Титичем. Добрий день. Добрий вечір. Ну, ще не вечір, пан Віталій. А хоча так, для телебачення вже вечір, для тих, хто буде дивитися в Ютубі. Взагалі не знаю, коли вони це будуть дивитися, але для радіо день. Дякую дуже, що ви знайшли час прийти. Ну, от, власне, перед тим, як ми про от, те, чим ви займаєтесь безпосередньо зараз, як, власне, людина з тероборони, я все-таки хотів вас попросити прокоментувати, наскільки це для вас буде зручно. Ну, враховуючи, що на вас цей закон розповсюджується, то в будь-якому разі цікава ваша думка і як юриста, і як зброяка. Про що йде мова? Звичайно, про цей от дуже контроверсійний закон, який підписав Зеленський 2 дні тому на свій день народження, про різке посилення відповідальності для вояків Збройних сил України, і не тільки там всіх, за там невиконання наказу. Ну, всі, я думаю, пам'ятаєте, про що йде мова. А головна, напевно, мені здається, найбільш така цікава стаття з цього закону, яка забороняє будь-яке зменшення відповідальності, тобто, взагалі ніяке. От. І я би дуже хотів зрозуміти, ну, при цьому треба розуміти, що цей закон напряму лобіювало, в тому числі, керівництво Збройних сил України, яке, безумовно, ми дуже поважаємо, той же Залужний, Шаптала, який приходив особисто, керівник Генштабу в Верховну Раду. І ми знаємо з вами всі кучу випадків, на жаль, дійсно, коли, ну, не будемо в ефірі говорити, коли дійсно є великі проблеми із дисципліною, назвемо це так, і з отриманням фронту, і з бажанням воювати, це все є. Але дуже цікава ваша думка. Наскільки, що це дасть, наскільки це законно, незаконно, що з тим буде, не буде, прошу. Дякую. Поки це є законом, і він визнаний неконституційним, це є законним. Угу. Але чи є цей закон правовим в розумінні доктрини, угу, права як такої, і чи є він морально доцільним зараз, да, правильним, моральним, чи несе він, чи виконує він ті функції, які має виконувати писане законодавство, так зване позитивне право. Очевидно, ні. Ми намагалися, я називаю там за звичкою експертне середовище, до якого я себе відношу, намагалися цьому протидіяти, роз'яснювали на різних рівнях щодо недолугості, вживу таке слово, такого правового регулювання, проте, на жаль, як ви сказали правильно, цей закон був прийнятий і підписаний. Дуже довго його підписали, звернути увагу. Півтора місяці пройшло, це теж порушення. Задумалися, да, напевно, трішки. А це нормально взагалі? Бо я, може, тупий, але, по-моєму, це ж прекрасний привід піти в Конституційний суд і заявити, що це порушена процедура підписання закону, на підставі чого він вже є неконституційним. Ви знаєте, таких приводів, на жаль, з нашим принтером, якщо хто пам'ятає цю дефініцію, да, було дуже багато. І в даному випадку я б акцентував увагу не на формальних нюансах, а на суті, таких ключових, на суті того. Цей закон, як говорили, я дуже коротко, в побутових термінах, а в мене колеги, там, юристи, правники, вони зрозуміють. Вибачать, да, але ключова думка, цей закон докорінно протирічить кримінальному закону. Зокрема, кримінальна відповідальність регулюється, як сказано в Кримінальному кодексі, цим законом. Це основний закон, який визначає, зокрема, його загальна частина Кримінального кодексу, визначає такі базові
речі, які мають бути застосовані за будь-якими статтями Кримінального кодексу, який є. Якраз повертаючись до того, що ви сказали, вводу, це всім очевидно, що цей закон просто відкидає загальну частину Кримінального кодексу, який передбачає якраз зменшення відповідальності, звільнення від кримінальної відповідальності, наявність обставин пом'якшуючих, обтяжуючих, да, обов'язковість їх застосування і так далі, і так далі. Тобто це закон, виконаний з грубим порушенням юридичної техніки в контексті урахування, обов'язкового врахування основних базових законів, які регулюють правовідносини в цьому. Тому він на підставі цього має бути визнаний неконституційним. Він суперечить, очевидно, Конституції в частині гарантування прав, базових прав, і він має бути визнаний неконституційним. Але закінь там коротко, якщо коментувати. Цей закон не просто ось хтось там недолуго щось там собі придумав, є якась проблема, яка дійсно існує. Існує, на жаль. В певному контексті, і я, якщо дозволите, декілька слів про причини цієї проблеми, яка існує. Проте це не просто якась помилка. Це дії, які направлені проти обороноздатності країни, на моє суб'єктивне переконання, як у вас треба говорити, оскільки вони насправді діють в зворотньому напрямку. Їх наслідок прийняття цього закону, а тим більше застосування тими органами. Зараз з початком війни в нас склався такий, ну, принаймні до останнього часу, консенсус між суспільством і владою, так? І в цьому консенсусі взяли на себе зобов'язання представники громадянського суспільства активно не комунікувати, як завжди. Не мочіть власть, давайте назвемо простими словами. Так, оце правильна термінологія. Проте це не підстава забути, хто у нас, які у нас є суди, я буду так казати, на побутовому рівні. І це не просто слово «суди» є на побутовому рівні. Як юрист, який адвокат, який відповідає за свої слова, мене можна завтра спитати, в тому числі в порядку дисциплінарного провадження. Я говорю і буду це говорити. Суди, які мають застосовувати це кримінальне законодавство, у нас в ганебному стані. Просто. Так, у нас немає військових судів, те, що ми з вами, воєнних судів нема. Тобто, я просто... Це буде виглядати, пане Віталій? Це окреме питання, розумієте? Важливе щодо спеціалізації можливості взагалі врахувати. Як це буде виглядати? От дивіться, ну от уявімо, от є солдат, він каже, я не хочу воювати, ідіть в с**ку. Кажуть, окей, іди сюди, сажаємо його, візьмемо в СІЗО, приїжджає він в суд. Виходить Віталій Титич чи будь-який інший адвокат і каже, а тепер, друзі, давайте... Суддя, і ви, от перше клопотання, певне, яке буде подавати Віталій Титич, буде звучати так. А тепер ми давайте визначимо, чи суддя компетентний судити цю справу. Він розбирається взагалі в воєнній термінології. Суддя такий думає, да ну його я відмовляюся. І отак і буде це відбуватися. Я вам серйозно, я не правий, пане Віталій? Абсолютно згоден. Одне застереження. Я був представником у справах, пов'язаних з війною. Війна у нас не почалась. Ну, звичайно. Лютого. І такі обставини мною встановлені. Це не гіпотетична якась річ. Це обставини конкретних кримінальних проваджень, дуже тяжкими обвинуваченнями. І, за дезертирство, грубо кажучи, чи відмову там виконувати наказ? Там інкримінована державна зрада. Там питання щодо кваліфікації, розгляду, це взагалі окреме питання, яке знаходиться, як правило, за межами взагалі розгляду суди. Ну, назвемо так, дуже таким політкоректним. Вони некомпетентні, вони дисфункціональні. І принести в суд оце спрощення, да, але існуюче законодавство принаймні давало можливість адвокату звернути увагу. Альо, гараж, а оці статті обов'язкові, а застосуйте цю положення. Зараз цей закон, ну так, на побутовому рівні, він це відкидає, і вони будуть штампувати свої рішення просто тобто, як втік, на шаленому 10 прийні. Років, втік, 10 років там. Не пішов на позицію, 10 років. Залишив позицію, 10 років. Я би тут уточнив, тому що втік чи не втік, чи що він сказав, це роздуми, які викладені в обвинувальному акті обвинуваченням.
Тобто те, що вони напишуть, те й суд перенесе, як правило, в вирок. Да? Але при цьому сторона захисту буде позбавлена будь-якої можливості, умовно, да, апелювати до конкретних статей Кримінального кодексу, якщо найменше. І це я намагаюся сказати зараз, що це не проблема цього закону. Це проблема масива законодавства, це проблема втручання некомпетентних людей з Верховної Ради в ті царини, де вони не мають ніякої уявлення і не бажають мати, на жаль. Да? Тобто в нас зруйнований інститут експертної думки, який був там, ну, принаймні, працював. Експертна оцінка Верховної Ради у цього відділу, який хоча б відмітав повний бред уже, якщо там так, точно, приходив, да, Раду. Була така ситуація. Парадокс в тому, що законодавчі акти, які продукувала Верховна Рада на початку своєї діяльності, після оголошення незалежності, вони значно якісніші, ніж той треш, який видається зараз. Ну, умовно. Це, да. І це є шалена проблема. Ну, коротше, тобто ваш прогноз, що зараз реально навпаки суди почнуть дуже швидко штампувати справи по цій історії і дуже швидко давати вироки? Так, вони взагалі, на жаль, ніколи не переймалися в таких справах, там, де немає. А і навпаки, в тих справах, де є певна зацікавленість, як ми знаємо, справи висять, гниють роками в судах, ну, ті ж справи Майдану. Тобто судова система ефективно знищила результати розслідування, здобуті управління спеціальних розслідувань. Згадаю пана Горбатюка, хорошим словом, можливо, хтось ще пам'ятає, що була така людина і що вона зробила для того, щоб ми мали ту ситуацію принаймні. Я не можу не згадати про обмін грудня 19-го року, коли всі, фактично, всі реальні винуваті вбивств на Майдані були особисто за візію Верховного Головнокомандувача президента України Володимира Олександровича Зеленського поміняні до Російської Федерації. Правда, що характерно, двоє з них потім навіть повернулися. Це ще й доводять судді. Це окрема історія, дуже важлива. То побиття 24 січня. Ні, я казав, чому повернулися. Це просто неправильна артикуляція і в медіа. Не можна так казати, тому що це я просто суду, що вони треба розуміти, чому вони повернулися, тому що їм нічого не загрожує в цьому суді. Але для цього треба було ходити в засідання, принаймні дивитися ті публікації. Я не до вас, це рефлексія моя на той наратив. Тобто ЗМІ і вся там умовно громадськість, вона була шокована. Вона зрозуміла ситуацію, що їх врятували, спеціально витягнули. Я нагадаю, це не перша спроба, коли їх всовували на обмін. Тестувала це ще за 2 роки до цього така громадянка Савченко, якщо пам'ятаєте. О, да. Вона тестувала це цей момент. Чому? Бо це дуже важливі свідки тих подій, які були, і, зокрема, свідки залучення Російської Федерації до, назвемо це так побутовим словом, провокацій на Майдані. Да? Але це окрема цікава історія. Можна одне питання, раз уж ми про це, от єдине, просто і потім перейдемо вже до сучасності, бо про Майдан то треба окремо говорити. Де наш любимий персонаж? Командир Чорної роти Беркута. Його ж поміняли теж? Це його не поміняли, його випустили з України. І тут є дуже неправильний наратив, знову таки існує з моменту, який називають «втік». Садовник втік, куди він втік? Після зміни. Його він не втікав, його просто організували на рівні Генеральної прокуратури, суду і поліції, яка мала слідкувати, він нібито мав бути з браслетом, організували все і допомогли його вивезти. При цьому, за моїми даними, ну, везли до кордону, віз на автівці його діючий працівник Беркуту, його заступну, ну, і так далі. Це цікава історія, все задокументовано. Ну, і я думаю, що його мали би вбити. Да? А, ну, навіть так. Да, ну, ліквідувати, в принципі. І чому його забирали, і чому це питання Росія вирішила зразу. Тут з цими вони відклали в довгий ящик і руйнували, да? Але цього фігуранта вони витягли раніше. А він такий дурний, він не розумів, що його ліквідують, якщо він розумів, тому я і вжив фразу, що його вивозили, да? Тобто його вмовляли, говорили, тобто, ну, за такими даними це умовно. Тобто так сказати, що він дуже хотів тікати. Якби він хотів тікати, він би втік, ну, 20 лютого раніше, так. Але
були гарантії, що їх взагалі не будуть переслідувати. Да? Тобто вони отримали гарантії, вчиняючи цей злочин 20 лютого. Ну, це теж неправильно казати, бо Беркут і спецпідрозділ, і сам Садовник був задіяний в багатьох епізодах, які є по Майдану, але акцент ми робимо саме на терористичний акт 20 лютого. Коли вони стріляли по людях. Він був виконавцем, він ключова фігура, тому що в порушення всієї ієрархії субординації він під час якраз вчинення злочину, до нього в момент організації, під час вчинення, він комунікував з найвищим керівництвом. Логічно. Тобто там є телефонні дзвінки до Шуляка, да, там, до всіх наших любимих. Да. Тобто це дуже цікаві такі обставини, ну і саме тому його і вивезли. Куди, не знаю, не телефонував щодо, як він там... Не можу вас не спитати, пане Віталію, давайте ми вже до цю половину якраз вже про все це поговоримо, а далі перейдемо до документування злочинів, Гааги, культурне, цих геноцидів, все, що ви любите, але давайте це в другій половині, зараз вже про це вас хочу спитати. Бо, чесно кажучи, я коли дізнаюсь деякі моменти, як працює наша юридична машина зараз по документуванню злочинів, ну це не про культурну. Мене там, ну я не буду прізвищ називати, в мене просто волосся дибки стає. Ну, менше з тим. Так от, я що вас хотів спитати. От ви дуже цікаво сказали, діючий співробітник Беркута вивозив Садовника. Скільки, як діючи вам... до цього часу. Власне. От я дуже от хотів би спитати вашу думку. Є такий, знову ж таки, як ви кажете, наратив про те, що з 24 лютого все-таки оце вже стало реально тригером для ну, майже всієї прямої російської агентури, або вскритися, або втекти, або там що. Вона лишилась чи ні? Особливо ті, які пов'язані з Майданом, і ті, хто винні там в якихось речах, вони досі на посадах, вони досі є, нема. Тут ваша думка. Ну, якщо ми перейшли від працівників умовно правоохоронних органів. Ну, це да, цошки. Це факт, про який неодноразово писали, коли так. Особа, якій пред'явлено обвинувачення вчинені злочинів відповідних там на Майдані, будучи в спеціальному підрозділі громадської безпеки, ця особа ходить в суд, будучи посадовою особою такого ж підрозділу громадської безпеки, але під іншою під новою назвою. Відповідно, всі, хто давав свідчення, є його підлеглими, і вони вже не дають свідчення, і так далі, і так далі. Це звичайна ситуація, ми багато про це писали, говорили. Але щодо іншої частини, умовно, да, тому що ну, є моя така думка, яку я збираю факти і буду доводити, що Майдан, події Майдану – це інспіровані повністю ФСБ, організований дії шляхом чинення низки терористичних актів, створення казус беллі для окупації Крима, ну і подальшої анексії, і як супутні дії на сході України. Залучення саме ФСБ 5-го відділу, громадян, які знають, в тому числі з російської преси, бесіда, які громадянин, бесіда. Так, він живий, здоровий, з ним все прекрасно. Ну, при посаді. Ні, ну, його закрили ще 3 місяці. І випустили. І випустили. Ну, все з ним хорошо, пане Віталій, в тому-то і справа. Видно, пояснив, і насправді для нас це не хорошо. Якщо його випустили, це означає, що ті 5 мільярдів, які офіційно оголошені були з тої сторони, які були витрачені ФСБ на свою агентуру в Україні, що значить, таки він довів, що він не все вкрав всього, а таки тому тут роздав. 5 мільярдів потяг Медведчука доларів, бачили, який нікуди це, не йде? Ну, Медведчук... От вони 5 мільярдів, куди вони пішли? Ні, туди, ну, в тому числі. Це дуже маленьке. Ну, є шучу. величезна кількість інфільтрованих агентів, ще навіть не ФСБ, а дійсно серйозну організацію КДБ, яка була. До цього, ну, посів, закриті консерви, вскриті консерви. Це на найвищих тож щаблях влади? На найвищих, в першу чергу, тому що це була спрямована політика. Як тільки Росія трішки оговталась в 90-х років, як тільки пішло бабло за нафту, газ, зразу вони повернулись до своєї ідеї і цілеспрямовано здійснювали заходи щодо інфільтрації. Фактаж громадян Російської Федерації на найвищих посадах
в Службі безпеки це України. І ці... Вони і виграли при Януковичі. От розумієте? Тому тупо так говорити, є такий наратив, ось там десь хтось втік, але ця людина керувала структурою, ну, наприклад, СБУ, там величезний період часу, чи Збройних сил, чи Міністерство оборони, да, наприклад. Чи МВС. Да. І ця людина створювала цю систему під себе, маючи своїми завданнями, маючи на це кошти, ресурси і можливості. Він втік, а тих, кого він ввів цю систему, то виросли після нього вже на ці. Вони куди ділися? Вони на місці всі. Ох, пане Віталію, не треба розслабляти булки. Я намагаюся сказати, що все ще попереду в тій чи іншій парадигмі ситуації все це проявиться. Да? Ясно, що вони зараз відповзли. Ясно, що момент, принишкли трошки, коли орків відкинули там від Києва і далі, ну, коли зрозуміло, що за 3 дні ні, далі, тому вони почали метикувати і, умовно кажучи, знищувати сліди контактів чи якимось чином відмежовувати від того. Проте вони активні, вони є на гачку і в будь-який момент можуть бути і використовуються країною-агресором. А я просто хочу зрозуміти, а у них залишилось якесь, ну, тобто, ми не говоримо про там безпосередню якусь там військову шкоду, яку вони можуть нанести, там піти, здати якийсь секрет, там ще щось, це ясно. Я маю на увазі, от з точки зору якогось коридору дій. У них хіба залишився якийсь коридор дій після 24 лютого? Він же зняв уже всі полотна, всі можливості для якогось примирення. Яке примирення, можливо, після того, що все відбулося, розумієте? Тобто Путін же сам вирішив це питання. Ну, безперечно, ключова фраза в тому, що Путін сам нам дуже, як би це дико не звучало, він нам усьому допомагає. Це точно. Страшенною ціною, але завдяки йому відбуваються певні позитивні так. речі, на жаль. Да? Коридор – це питання дійсно на щастя і завдяки суспільству українському, Збройним силам, які тримаються на цьому і підтримані цим суспільством, в першу чергу, ці плани не відбулися і, відповідно, ці шакали шукають в міру своїх інтелектуальних здібностей ці моменти, як де пропетляти. Але є ще багато таких нюансів, да, можливо, ми забігаємо вперед, да, коли говоримо там про перемогу України, про завершення цієї війни, якимось статусом перемоги, да, тобто з позитиву. І потім постане питання щодо встановлення там певних обставин і рятування обличчя тих людей, кого умовно в тому числі західний світ з метою там урегулювання цих ситуацій на глобальному рівні приведе до влади в Росії, або вони прийдуть там і будуть комунікувати. Очевидно, там буде маса громадян, які захочуть вирішувати питання щодо своїх активів, щодо активів Російської Федерації, щодо рівня. Це ми дуже забігаємо вперед, там умовні там репарації, да, але ми всі про це говоримо і думаємо, і це. Ну, і не просто думаємо, про це декларують вже на найвищому рівні. Вже механізми навіть Євросоюз починає приймати. Так, ми, так, навіть так. раніше за американців. Я, чесно, ви бачили, да, вчора цю новину? Що я ж прозріл. Тобто євробюрократія випереджає американців? Ну, це значить, що-то в світі змінилося, насправді. Це є якраз пояснення, про яке я хочу сказати, чому. І в цьому моменті буде використовуватися якраз і ця агентура, і ті наративи, які були раніше запущені в ФСБ, міфологія про наявність, перш за все, що в основі цих подій лежить громадянський конфлікт або криза в Україні. І всі зараз забули. І, але ця бюрократія європейська, про яку ми кажемо, да, вона вже 9 років застосовувала таку фразу. Але ви ж бачили рішення Європейського суду? Все? За 11 травня? Яке таке рішення? Позавчора, 11-го? Ну, рішення про прийнятність. Так, це окрема про тема. Про визнання, яка... що російська з 11 травня 2014 року вся окупована територія, про Крим, понятно, Донбасу, знаходилась під контролем Російської Федерації. Є дуже багато питань. Так, це але прекрасно. Це нарешті, це через 9 років ці речі вони прийняли. Це вказує дуже на неприємну для мене, як для юриста, річ, що Європейський суд є політично мотивованою інституцією, не є судом як таким.
Чому ви так думаєте? Це він доводить. Бо він приймає рішення, не відповідно керуючись своїми, скажімо, своїм же власним регламентом або процедурою, а з точки зору політичної доцільності. Я би не був би переконаний в прийнятті такого рішення, якби, ми повертаюся до того, що ми говорили, якби Путін нам не допоміг, якби він не зробив Бучу умовно, да, і так далі, і так далі, Маріуполі, про все, що, і не робив кожен день те, що він робить. Я впевнений, що це рішення, і не тільки це рішення, а так званий Гага, да, про який всі говорять, Гагу, МКС, да. МКС, який жував шмарклі, жував 9 років з тими доказовими матеріалами, які були. Він мав це в руках, і він міг встановити цей факт доволі давно в частині прийнятності. Розумієте? А зараз вони побігли після війни, вони побігли на випередки, як сказав Костін, стоять в очередь, хто судить Путіна буде. Да? І між собою чубляться, треба створювати трибунал по агресії, чи не треба створювати трибунал по агресії. Да? Це окрема історія. Але я повторюю, якраз міжнародна спільнота і ті інституції міжнародного права показали свою абсолютну недієздатність. І зараз такий момент, якраз як після Другої світової війни. Ну, але дивіться, он уже, у нас є американське рішення, ПАРЄ вже вон там. Всі проголосували за необхідність створення. Причому, я так розумію, ми колись там з різними юристами про це говорили, такі взяли за приклад, судячи з усього, саме Нюрнберзький трибунал. Я маю на увазі з точки зору не... Ні, ви не згодні. Але його не можна бути Нюрнберзьким, бо немає ще розуму. В середовищі експертів так званого міжнародного права Нюрнберзький трибунал називається політичним рішенням. Він не є судовим рішенням, не за формою організації. А токійський? Не організації, і також, абсолютно. Це теж такий самий? Абсолютно. Це не суд в розумінні міжнародного права. А МТБЮ, Югославія, Руанда? Це абсолютно різні інструменти, абсолютно, про які... Ну, не зовсім для мене прийнятно говорити на побутовому рівні, треба розкладати. Вони зовсім по-різному були організовані, зовсім різні мають практики, доволі такі сумнівні, з мого точки зору. Да? Тому, пане Віталій, ви вже все поставили під сумнів. Я не писав. Дивіться, Богдане, давайте повернемося. Пробачте. Ви зараз кажете до вашого, да, до вашої тези, що ось вони вже сказали. Але, знаєте, обіщать не значить зженіться, як говорять. Ви сподіваєтесь, що вони не зроблять? Вони зроблять це за певних політичних обставин. Ну, потім Путіна засудять, коли він помре. Тут питання як? Ну, по-перше, чомусь навколо цього це найбільша проблема, що навколо серйозних речей в суспільстві створюється величезна кількість міфів і наративи, які насправді відволікають від критичних проблем, які є у цій царині. Да? І ось ці мріють про трибунал про Путіна. Да? Для Росії. Я не про Путіна, я для Росії в цілому. Для Росії, ну... Хоча б російського режиму, давайте назвемо це так. Ладно, це якраз термінологія введена, да, до речі, Нюрнберзьким трибуналом, її треба використовувати якраз в цьому контексті. В Нюрнберзькому трибуналі не все було погано. Зокрема, крім Руденка. Все було добре, кроме представника Радянського Союзу. Так, але інші, да. Ну, зокрема, мене завжди дивувало ось наратив, який там Путін той же розповсюджував, що, і виражений у них в кримінальній відповідальності за заперечення висновки Нюрнберзького трибуналу. Але якраз висновки Нюрнберзького трибуналу – це те, що заперечує Путін. Да? Зокрема, якщо в тій частині, які нас стосується там щодо причетності УПА, і так далі. Проте, хто читав рішення Нюрнберзького трибуналу? Ви. Яке, до речі, не було в Радянському Союзі опубліковано повністю з купюрами. Ну, таке, це довга історія, але... Дуже багато чого, що не вигідно було Радянському Союзу, це понятно. Да, на жаль, міжнародне право має таке ж відношення до права, як, ну, мовно, морські свинки до моря, да, чи до свиней. І це той наратив, який там трішки плутає. Це треба зрозуміти, коли ми говоримо
про відповідальність конкретно, чому не відбулося, чому не засудили. Тому що в праві, ну, немає такої науки, як право, да, просто є держава та право, і держава тут є ключовим. Чому? Тому що саме держава – це той інструмент, якому надано право на насилля, і який своїм насиллям забезпечує виконання норм прийнятих законів. Законів міжнародних немає, хоч іноді там називають звичаї та закони війни, законів таких немає. Всі міжнародні договори називаються тріті, ну, як правило, вони в різних формах Treatment, бувають. Тріті, да? Тобто це вже, ну, хто навіть з цим не пов'язаний, це вже таке від, розуміння, що це щось від третейського такого розгляду. За згодою захотів – застосовую, захотів – не застосовую, а захотів – тут застосовую, а в це я дерогацію зробив, або в цій частині виключення. Це мене не стосується. Тому інструментів задіяти це немає. Да? Пане Віталій, ви розумієте, що ви зараз говорите? Тобто по великому рахунку? Намагаюсь говорити правду. Ні, так, то просто ви говорите правду. Просто ми зараз виходимо до висновку, що по великому рахунку всі спроби людства, після Другої світової війни. Після Першої світової війни. Ну, першу я навіть не беру, бо то взагалі, як би, хоча з іншого боку, Ліга Націй діяла. Перша спроба. Ну, да, була. Ну, окей, навіть візьмемо після Другої світової війни, в світі, де нарешті з'явилася, як на мій смак, напевно, найбільше країна, яка найбільше переймалася взагалі в принципі поняттями демократії, свободи, хоча б на рівні риторики, це вже непогано, бо інші і не парили з цими питаннями, коли це їх стосувалося, навіть при всій повазі до Великої Британії свого часу. Ну, я про Сполучені Штати Америки. Але виходить, що людство не побудувало реально ніякої системи, не просто, а якихось міжнародних там, тобто всі там Хельсінські угоди, все це все ми викидаємо в мусорник, і все у нас політично заангажовано, грубо кажучи, поки ми не вб'ємо всю російську армію, ніхто її не засудить? Якщо дуже простими словами. Я би не сказав так. Поки не створяться такі політичні умови, видимі і латентні, які дозволять створити якийсь механізм, який буде займатися цими питаннями. Так от вони ж зараз його напрацьовують, цей механізм. Вже активно напрацьовують, треба віддати належне. Так, ми за цим уважно слідкуємо, як вони напрацьовують. І ви скептично? В першу чергу вони зацікавлені, вони, я маю на увазі... Ну, Захід там. Да, Західний світ, перш за все, який є, як каже Путін, правильно, маленькою частиною в кількісному відношенні, ну, не маленькою, але меншою частиною в кількісному відношенні до іншого світу, який дуже скептичний, умовно, до всіх цих речей, в силу там певних історичних подій, дуже просто, от тому що це з Заходу йде, вони їх не сприймають. Ну, наприклад, Індія, да, мільярд там, да? Mm-hmm. Або Китай, ну, це окрема історія, це авторитарний режим, да? Але багато є країн, да, яких велике населення і потужні. Ну, Африка, Латинська Америка вся, які дуже скептично, ви праві, до цього ставляться, або взагалі ніяк не ставляться. Да. Ну, якщо ми говоримо про інструменти, тут доречно сказати, таким інструментом, який ООН будувала саме для кримінальної відповідальності за найтяжчі кримінальні злочини, це на базі Римського статуту МК, Міжнародний кримінальний суд. Власне. Так, Америка не є підписантом цього, вона не є учасником, вона є серйозним критиком цієї організації і, ну, мала інформацію, що вона взагалі переслідувала колишнього прокурора Бен-Гуда, да, і звали. Така цікава дама, подруга Юрія Віталійовича Луценка, він з нею фотографувався. Сподіваюсь, не в франкфуртському аеропорту? Ну, ладно, ніби на тлі офісу МКС. Я жартую, пане Віталій. Просто, це, знаєте, як то кажуть, алди ще пам'ятають цю веселу історію про Юрія Віталійовича і франкфуртський аеропорт. Це алди, хіба що. Так, люди вже не пам'ятають, що було 3 років тому. Луценко, воїн ТРО. Слухайте, ну, з іншого боку воюєш, слава Богу. Бажаємо йому успіху, щоб живий, здоровий був, і все було у нього добре. Був здоровий, дожив до того моменту, коли ми принесемо в кримінальні провадження кейси щодо протидії керівництва Генеральної прокуратури, розслідуванню і доведення до суду справ Майдану. От до цього моменту хай буде живий, здоровий. І... Та хай взагалі буде живий, здоровий, якомога далі, і довше. Okay. І, знаєте, у нас зараз стільки смертей хороших людей, що, знаєте, навіть нікому не хочеться, окрім ворогів, бажати нічого поганого, правда. Хай всі будуть живі, здорові. Вибачте, такий мій прям напад слізливого гуманізму, але...
надто багато людей гине хороших. Вибачте, пане Віталію, повертаючись до всієї цієї історії. Ну, тим не менше, тобто ви хочете сказати, що, ну, та очевидно, що ця справа швидкою не буде, оці ці справи, які зараз відкриті там і так далі, тобто це історія на десятиріччі наперед. Не менше. Які справи? Ну, от всі... в якому провадженні? Ні, ну, справ ще поки що немає, я так розумію, хоча ні, там же ж уже є, МКС же теж вже якісь там повідкривав деякі провадження. Провадження, почав розслідування. Про що? От давайте згадаємо. Геноцид, здається, ще у нас нема провадження ніякого. Ні. Бо це дуже складно довести, як мені пояснює. Там... Військові злочини? Складна процедура, воєнні злочини. Воєнні, пробачте, так. Да. Важливий такий акцент. Він досліджує ситуацію, де так на побутовому рівні, щоб не вдаватися в це офіс прокурора досліджує за цими фактами, за заявою, за власною ініціативою, яка в нього з'явилася після вторгнення повномасштабного full-scale, як це зараз вони називають, повномасштабне вторгнення. Ну так, да, full-scale. Тобто вони відрізають, знову повертаючись до МКС, у якого було декілька сабмішенів подань з документальною базою, в тому числі згадуючи від прокуратури, крім величезного масиву наданої заявниками громадянського суспільства, да, там працювали дуже масовано, да, ці подання. І вони там лежали, гнили ці 9 років. Але після вторгнення, після того, що зробив Путін, вони, той же хан прокинувся, хоча доволі індиферентний був і до провадження по Україні, називаємо його так, до цього. А зараз в Україну їздить як додому. Ну, це да, це окрема історія цікава. Ну, їздить же. Так, так, і дуже активно блокує, да, ну, я... Блокує що? Блокує, аргументує проти створення окремого судового механізму для притягнення за злочин агресії. Чому? Ну, чому? Тому що каже, що ось це може робити він, ну, він йому, кажучи, МКС, да, і... Окремий спеціальний трибунал, типу, не потрібен. Да, і що це треба там робити у них, а вони, значить, але для цього треба трішки там доробити дещо в статуті ООН, дещо подолати... Дещо це під позицію Російської Федерації, яка є членом Радбезу. Да? Всі статут ООН затесаний, це теж політичне рішення, він під систему так званих постійних членів, да? Яким надано... США, Британія, Франція, Китай, Рашка. Так, і це теж викликає у міжнародної спільноти... Ну, чи Китай? А, так, Китай. Да. Застереження щодо цього. Що треба, розширити Радбез або там якось? Знищити цей інструмент взагалі. Тобто це надбудова політична якраз за наслідками Другої світової війни. Переможці. Це країни-переможці, умовно кажучи. Це, і це, ну, а позиція зловживання правом вето, яке ми бачили, ну, це да, яке заблокували, ну, фактично заблокували роботу механізмів всього ООН. Статуту ООН. Да, він не здатний здійснювати свою статутну діяльність. І це не тільки пов'язано з Україною, це епізоди блокування. Да, там, ці... Я прям згадую Ірак, 2003 рік, згадайте. Раз без ООН був проти. Він не підписував нічого. Це було особисте рішення американців і їх коаліції. В 91-му році тоді так, да, бо що Радянський Союз тоді був уже в соплях, і вони тоді сказали, ну, діляйте, що хочете. А в 2003-му Росія і Китай, і навіть Франція, до речі, в 2003-му році, я пам'ятаю, була категорично проти американської операції в Іраку. Дуже добре пам'ятаю, який там, вибачте, знеслов'я, але саме срач тоді стояв на цю тему і між Францією, і між американцями. Ух, да, коротше, все це дуже сумно, в тому точці зору, що всі наші от якісь такі і підліткові ілюзії, що є якась справедливість в світі, що є якась вибудована система міжнародного якогось права, як ви сказали, да, нічого подібного нема. Значить, ми знову повертаємося в якийсь Вестфальський мір? Ми фактично, якщо відкинути, то людство, саме цивілізація повернулася в контексті бажання врегулювати і запобігти, повернулася до тієї ситуації, яка була після Другої світової війни. Саме після Другої? Так. А мені здається, ще до. Ну, між світовими. Після Першої світової війни якраз була перша спроба створити цей механізм. Ліга націй і так далі, звідси все це росте. Да? Після Другої
Це спроба реалізувалась там в ООН, да, і в ті механізми прописані, але не допрацьовані. Насправді там весь масив, який закладений стосовно створення військ ООН, да, умовно так, і можливості застосування за рішенням, да. Тобто всі ці місії, які були, вони всі дуже каряві, там умовно правовому плані, але такі військові місії, а виконання це взагалі, скажімо так, не дуже добре. Добре, пане Віталій, щоб ми встигли, поясніть, будь ласка, тоді, ну, враховуючи тим більше, ну, якщо глядачі, ви не знаєте, шановні слухачі, то пан Віталій якраз вже займається по своїй, як би сказати, професійній діяльності, хоч і в Збройних силах, він займається документуванням, от, власне, я не знаю, чи це можна, звісно, правильно називати словом культурний геноцид, чи як називати культурний... культурцит, ну я жартую. Термінологія це дуже важливо, це серйозна історія і про вас... із міжнародного гуманітарного так. права. Я... От і про вашу діяльність, якщо можна, і про те, наскільки взагалі, де у нас найперспективніша історія, де Україні треба більше бити, щоб якомога дошкульніше і жорсткіше засудити агресора. Прошу. Займаємось, да, рішенням командування територіальної оборони Збройних сил України, створений спеціальний підрозділ, складна назва, але називається щодо дотримання міжнародного гуманітарного права і надання правової допомоги. Тобто підрозділ має виконувати функції в тих зонах, де конституційні діяльні функції органів відповідних там правоохоронних, інших державних органів обмежені в силу ведення бойових дій. Ну, це так звані сірі зони. І там, де деокуповані зони, да, там, де зони зазнали ураження від чого. Тобто одна із частин роботи, вона якраз включає під час надання цієї правової допомоги. Там це фіксація, ну, це таке слово, воно вже мене трішки тіпа його документування. Так, це фіксація збереження, я би казав, якщо говорити мовою кримінального процесу, то це застосування заходів збереження доказів злочинів або ймовірних злочинів, порушення. В першу чергу це міжнародних злочинів, які віднесені воєнні злочини, злочин геноциду, злочини проти людяності. Цих передачу цих доказів або забезпечення доступу до їх фіксації в порядку кримінального процесуального кодексу відповідним органам, які здійснюють досудове розслідування. Це хто, прокуратура наша мається на увазі? СБУ у нас це його підслідність, як правило. Ну, є спільні робочі групи, спільні групи, слідчі групи робочі з поліцією. Поліція більш масова і вона більш напередку. То іноді вона приймає ці провадження, але після її кваліфікації, якщо встановлені, вони передаються до СБУ і там мають бути розслідувані. Фіксація злочинів проти культурної спадщини, які, кажемо, яка є просто частиною цієї роботи, не обмежуючи. Ну і моєю зоною відповідальності в нашому там підрозділі. Саме культурна спадщина. Так, ну це основне. Мене тягне до насильницьких злочинів, але мій бекграунд музейний, член ІКОМА, International Committee the Museum, да, який є засновником Blue Shield International, це саме така організація, яка створена на міжнародному рівні для забезпечення захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів або будь-яких катаклізмів. Якраз ми намагаємося рухатися в цьому напрямку, щоб відповідно до стандартів НАТО створити всій структурі, не просто в структурі територіальної оборони, хоча, безперечно, територіальна оборона, вона за своєю функцією, від законної функції, вона якраз найбільше відповідає. Це чому командувач, пан Танцюра, якраз і створив це, тому що, ну, пряма норма закону, яка покладає якраз, ну, умовно кажучи, виконання певних суміжних цивільних функцій, щоб забезпечення, починаючи від правової допомоги, так і забезпечення захисту цивільним об'єктам і цивільної безпеки. Тому це повністю, скажімо так, в законній сфері територіальної оборони виконує, але є надія, що відповідні підрозділи за прикладом, ну, провідних країн НАТО за певною структурою будуть створені в українських збройних силах, і це є, ну, важливий такий момент.
Наскільки великий збиток уже нанесений Україні, от по вашій саме сфері? Збитки ми кінцево побачимо потім. Те, що ми фіксуємо зараз, це дуже серйозні збитки. А є шанс буде потім повернути? Ну так, як, наприклад, Німеччина ж повертала, вивезли. Що я б хотів, ключовий момент, який сказати. Насправді, ті збитки, які нанесені, і які будуть ще нанесені Російською Федерацією, вони неспівставно малі з тими збитками, які Російська Федерація нанесла українській культурі за 300 років співіснування. Я зараз про юридичний аспект, пане Віталію. Я теж повертаюся до юридичного аспекту, тому що я зараз думаю про те, якщо ми будемо повертати, то ми маємо повертати все те, що було вивезено, ще й чи принаймні сформулювати, повернутися, дякуючи Путіну, повернутися до того, що намагалися спорадично робити певні ентузіасти в Україні. Ми намагалися цим займатися щодо повернення викраденої культурної спадщини під час окупації Радянського Союзу Російської Федерації, ключової держави території України, шляхом включення в СРСР. Ця наша спадщина колосально знищена саме під час цей період. Зараз добивають залишки, фактично те, що ми бачимо, добивають залишки того, що є. Да? Тому, як воно буде, важко зараз сказати. Ну, Німеччина ж, є ж прецедент? Є інформація по, наприклад, музеї, які були вивезені. Ну, от Херсонський, наприклад. Херсонський – це наш конкретний кейс, ми там відпрацювали по цьому. Але по Херсонським музеям теж хочеться сказати. Це неправильна аргументація називати це викраденням. Насправді, якщо казати юридично, що зробили росіяни? Вони вивезли з одного українського музею, якщо ми кажемо, наприклад, про художній музей обласний, до іншого українського музею в Криму, і залишили його там. Станом і якраз свої дії вони обґрунтовують Женевською конвенцією 74-го року про захист культурних цінностей. Вони задекларували, тут будуть вестися бойові дії, і ми вживаємо заходів щодо збережень. Тобто я підкреслюю, що Росію просто так цукають, ми прийдемо і скажемо, що вони викрали, так не можна. Треба працювати, грамотно і фіксувати. Я розумію, але потім вони його в Росію вивезуть, вже ж тоді все? Вони не потім, коли вивезуть в Росію, вони вивезуть в Росію. В Росію вивозилися іншим. В інших випадках, є випадки, які не документовані. Але в даному випадку по Херсону дуже важливо підкреслити, що як це відбувалось. І протидіяти, якщо ми говоримо про суди, це не буде так, як в нашому Печерському суді це вирішується. Да? Наприклад, там треба доказова база і нормально працювати юристам і правильно артикулювати ці речі. По Херсонському там ще що важливо було встановлено в краєзнавчий музей. При всій моїй любові до художніх творів, але найцінніша колекція частині культурної спадщини, це був краєзнавчий музей. Звичайно. Це Північне Причорномор'я, це фактично артефакти доби греків і римлян на теренах України. Там величезна колекція нумізматики була, яка була теж вивезена. І дуже важливо розуміти, що під час цього вивезення, яке вони офіційно називали евакуацією, встановлені факти, зокрема, під час нашого документування, що була, по-перше, викрадена вся документація, що вже каже, що це не евакуація, тому що евакуація передбачає звідти. А друге, це пограбування під виглядом. Під час цього реальне пограбування, ті військовослужбовці, які супроводжували РФ, вони просто виносили ці ж монети, найбільше зброю з цього музею просто виносили, клали свої автівки і їхали. Пане Віталію, я, якщо ви не проти, з величезним задоволенням вас запрошу ще до нашої студії, щоб продовжити цю розмову. Бо там є про що дуже багато поговорити по всіх зазначених темах. Отже, Віталій Титич, боєць Збройних сил і територіальної оборони, адвокат. Дякую вам дуже за розмову. Ще обов'язково до всіх цих питань повернемося. Ну і ви розумієте, скільки в нас ще роботи. На все життя вистачить по всіх абсолютно сферах. Дякую, побачимось, почуємось.